Хода на підтримку України відбулася центральними вулицями Гамбурга. До неї доєдналися 3 тисячі українців, які залишили свої домівки. Організацією мітингів у Гамбурзі з 2014 року займається черкащанка Валентина Блажко. У Німеччині жінка проживає вже 10 років. За декілька днів до вторгнення в Україну, до масштабного, ми вже почали організовувати мітинги біля ратуші в Гамбурзі. Перечутті лиха, так сказати. І починаючи з 24 лютого, ми організовуємо серед тижня, на вихідних, в суботу. Кожного тижня ми організовуємо мітинги. Тисячі українців синьо-жовтими прапорами та плакатами скандували лозунги і співали пісні. Так намагалися привернути увагу людей, аби ті не забували, що в Україні триває війна. Та найголовніше – достукатися до німецької влади. Німці, громадяни, дуже підтримують Україну. Вони відкривають двері своїх приватних будинків, вони допомагають всім, чим можуть українцям. Кінцевою зупинкою ходи стало українське консульство, де всі разом заспівали гімн України. Ірина Вернигора, телевізійні новини СІБІН.